Это фактически операционная на колесах. При желании здесь можно будет, при необходимости, здесь будет производиться операция. Сергій Адамов – керівник компанії з виробництва медичного обладнання. Показує стабілізаційний пункт, який його команда створює для військових. Розповідає, раніше це була поштова вантажівка. Нині перетворюють її на повноцінну операційну. В ній стабілізуватимуть поранених, аби була можливість транспортувати їх до лікарні. Здесь ми зробили операційний стіл, теж розроблено нами, теж зроблено. Висота, адаптація. Вот. Мебель для работы, для хранения лекарств, все это учтено, техника, которая стоит здесь. Здесь будет стоять стерилизатор, мониторы, кардиомониторы, операционный свет, ну, он уже практически готов. Система кондиционирования, система кислородной разводки, система электрическая, автономная электрическая. Сергій каже, допомагати волонтерам та військовим почали з початку повномасштабного вторгнення. Крім створення стабілізаційних пунктів, займаються й оснащенням медиваків. Ставиться прийомне устройство, каталка, мебель, кріплення, держателі, сидіння. Все, що обычно скорі приїжджають пусті, тобто їх віддають пусті, це просто мікроавтобус. А ми оснащаємо їх своєю мебелью, своїм обладнанням. Для зручного оснащення медиваків розробили спеціальну каталку, яка може складатися та розкладатися. І все, і перетворюється в таку каталку, яка спокійно заїжджає машину. Ми навіть, по-моєму, одну ставили в пікап. Також ця каталка трансформується в стоматологічне крісло. В таке крісло. Тобто те, що потрібно якраз для стоматології. За словами конструктора Андрія Баранникова, розробили розумне ліжко, яке підлаштовується під пацієнта. Над його створенням працюють вже більше року. Ліжко вимірює вагу пацієнта, приймає три різні положення та має функцію кардіореанімації. Ми в нього вложили повністю електронне управління. Тобто це не просто там підняти, опустити і все, а там будуть тривоги. Тобто пацієнт там встав, повернувся, вийшов куди-то, це все врач буде знати. Даже, ну, вот сейчас доделаем, чтобы это было в телефон приходило, там, медсестре, врачу. Тут очень много разных областей применяется. Это металлообработка, это и пластик, это электроника, программирование. Крім того, підприємство займається різкою гільз, які волонтери продають на аукціонах, а виручені гроші передають на ЗСУ. За допомогою лазерного станка на них створюють візерунки з власним дизайном. Сергій Адамов каже, на всі вироби мають дозвільні документи. Та зізнається, працювати під час повномасштабного вторгнення стало важче. Бо крім поточних замовлень, з'явилося багато проєктів для військових, які виконують безоплатно. Також зменшилася кількість працівників. Нині на підприємстві їх 12. Хто-то уїхав, хто-то воює. Ну, старий колектив держиться, держимося. Пацани повернуться, буде більше. Єлизавета Баздарєва, Геннадій Корчененко, Суспільне новини з Запоріжжя.